Поки за вікном липнева спека і більшість громадян планують відпустку, в обласній адміністрації тривають підготовчі роботи до опалювального сезону. Станом на початок липня до можливих морозів Закарпаття готове на 40%. Заклади охорони здоров'я, освіти, культури, вони практично йдуть згідно плану, графіку по підготовці до опалювального сезону. На сьогоднішній день у нас є біля 1300 котелень. Це котельні безпосередньо закладів, які я перерахував. Готується взагалі вся, весь напрямок водопровідно-каналізаційного господарства, утеплення фасадів, заміна покрівлі, криш, даху, будівель, як житлового фонду, так само і будівель. Готуються і в соцзахисті, адже з цього року маємо чимало нововведень. Зокрема, через підвищення мінімалки субсидії перераховують за іншим принципом. Середній дохід обчислюється не за попередній рік, а за 4 останні квартали перед зверненням по пільгу. Але громадянам не потрібно особисто подавати декларації. Перерахунок відбувається автоматично. Це не стосується тих сімей, де змінився склад сім'ї чи надавач послуг. Подати лише тим громадянам, у яких відбулися зміни у складі сім'ї, тобто померли або зареєструвалися, одержувачі субсидій, які орендували житлове приміщення. У нас є такі проблеми, коли ЖЕК уже припиняє надавати послуги. Людина переходить, укладає договір із ОСББ, але про це не повідомляє орган соцзахисту. Тому в нас виникають інколи труднощі. За новими правилами перерахунку ви маєте повідомляти і про покупки, вартість яких понад 50 тисяч гривень. Це не означає, що вам відмовлять у субсидії. Рішення надавати її чи ні буде приймати спеціальна комісія. Вона визначатиме, для чого та з якою метою ви придбали певний товар чи скористалися послугою такої вартості. Якщо це для лікування, то право на субсидію така сім'я має. Якщо вони купили будинок з метою розширення житлової площі для багатодітної сім'ї, також за рішенням комісії можливо призначити таку житлову субсидію. Громадяни планують опалювати своє житло хто газом, а хто електрикою, але при цьому не поспішають оформляти субсидію. Вкластися на державу дуже тяжко в ці часи, і кожен повинен покластися на себе. Я так думаю, що треба 50 на 50 щось планувати, і газом опалювати, і твердим паливом. Субсидії треба так довго виходжувати, і навіть нам, як багатодітній родині, це приходилось дуже довго доводити, що ми, чесно говорячи, плюнули на це діло і просто платимо по наших рахунках. У нас не газ. У нас електро, як вони називаються, батареї, які включаються і виключаються. Так як ми буваємо рідко вдома, це для нас вигідніше. Пільга учасника АТО мого чоловіка на газ непогано, точно не знаю, скільки відсотків. Ми ще не дізнавалися, ще не робили так, як в нас немає потреби. А ті, хто її вже має, більш-менш задоволені, дехто навіть може і її зекономити. Що значить вигідно, який є ще вибір? Я субсидії отримую, так що мені фактично нормально. Субсидії є, дають. Субсидія допомагає, звісно. В якійсь мірі. Там же не дають багато. Звісно, і субсидії достатньо вигідно. Государство заботиться. Я знімаю кожен раз щучок і сліжу. У мене тепла квартира. Зачем я повинна топити так, щоб потім субсидій не вистачило? У мене навіть завжди плюс. Для таких ощадних громадян можлива монетизація субсидії. Це повернення вартості до 150 кВт електроенергії, яку використовували для опалення, і до 100 кубів природного газу. До вересня працівники відповідних органів мають підготувати списки економних громадян. Але і вони, у свою чергу, мають написати заяву до 1 вересня. Писати на орган соцзахисту в довільній формі. Зазвичай пишуть, що я такий-то, такий-то, бажаю отримати належну мені суму субсидії монетизації на відділення, на поштове відділення таке-то, або на Ощадбанк, особовий рахуночок такий-то. Але зауважте, що ніякої монетизації, а також субсидії не отримають ті, хто боргує за спожите. За попередніми підрахунками, загалом населення області винне газовому господарству понад мільярд гривень. Далі пряма мова.
Управління праці соцзахисту надають нам запити такі, а ми їм відповідно відповіді. Хто має прострочену заборгованість протягом 2 місяців, не сплачує за фактично спожиті послуги за мінусом субсидії. І таким користувачам субсидії субсидія припиняється. Якщо споживач на протязі 2 місяців погашає і підтверджує це в відділ субсидій, йому відновлюють призначення з моменту призупинення. Понад 2 місяці розрахується, тобто з перевищенням, да, ну, наприклад, через 3 місяці, то йому буде відновлено призначення субсидій тільки з моменту, коли він погасить і підтвердить своє погашення заборгованості перед управлінням праці соцзахисту. Прострочення оплати дозволяється лише за наявності документа, який підтверджує затримку заробітної плати чи стипендії. Однак для громадян є ще один вихід – альтернативні джерела енергії – сонячні батареї та утеплення фасадів. Ціна останнього від $300. Ці витрати окупляться за сезон. При старих тарифах це окупалось десь приблизно 2 сезони. 2 отоплювальних сезони ви заплатили, за 2 отоплювальних сезони це окупається. Тобто всі інші сезони ви вже лише економите в плюс-плюс-плюс. При нових тарифах, я думаю, ми також прикинули, що за 1 сезон, тобто вигідніше зараз утеплитись. Таку ініціативу підтримує і держава. За рахунок теплого кредиту країна відшкодовує вартість робіт на утеплення житла. Людина звертається в банк, надає певний перелік документів. Банк формує пакет документів, відправляє на Держенергоефективність в Київ. І приходить повідомлення про те, що людина отримає кошти, відшкодування. На впровадження енергоефективних заходів у розмірі 20% на придбання негазових котлів. 35% для утеплення індивідуального житла, 40% для ОСББ і 70% це для отримувачів субсидій. Процедура проста. Ви оплачуєте аванс за роботи, потім звертаєтесь до банку. Установа відправляє пакет документів до Держенергоефективності. Упродовж місяця банк отримує повідомлення, що держава відшкодовує певні кошти на банківський рахунок клієнта.